Автор Леся Українка, вишеньки-черешеньки, поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточка під деревцем скачуть, розтягають рученята та й мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та й годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, тому ми так високо виросли на гіллі, зросли б низенько, чи то ж би доспіли.